так змінився. Від роботи БПЛА і від того, наскільки вона буде успішно і якісно виконана, може залежати успішність виконання тієї чи іншої задачі. І тому, відповідно, це є дуже відповідальною роботою. А повторіть, будь ласка, коригування вогню. Тобто для цього потрібно розумітися по карті. Також, так як переважно нема навігації зараз в цих краях, відповідно потрібно орієнтуватися по карті для того, щоб без навігації по камері повернути літак додому. Як частина мережі подаємо картинку на інтернет, там окремо свою таку ютубовську. І звідти вже всі артилерія і командири роздивляються і коригують себе, ми коригуємо. Без очей з неба важко щось зробити. Любі групи, які висуваються, вони використовують коптери, тому що коптером вони продивляються, що попереду. Чи є ворожа техніка, чи є піхота, і це береже людське життя. Або ти йдеш всліпу і нариваєшся на засідку, або з неба тобі підказують, де що знаходить.